Без таких пауз там змонтувати, коментувати більш так стисло по суті. Чи ні? Буде більше дивитися. Ну, люди сказали, скажімо, змонтовано трошки. Бо всіх мало часу зараз. Так, ну от. Пігмент можна так трошки стягнути з пензлі. І так легенько все обобщити. Виходимо і на санки. Трошки їм безглажуємо. Тобто робимо такий, ну, переход такий. Ледь-ледь такий помітний. Бачите, да? Якому там, ну, різниця в кольорах яка. Mm-hmm. Фактично одною охрою світло. Тобто, ті попередні, вони служать якби такою подложкою, якби якоюсь такою подушкою, да? А вже поверху я якби підганяю той відтінок, який мені потрібен. Широким таким раз. Прийшовся навіть по цьому, по санкірю, по всьому. От, і воно в загальному стає більш таким цільним. Далі можна буде зараз продовжити висвітлювати участки, де треба. От, і так само. Тобто капелечку буквально цієї червоної охри. Ну, основа світла. Знову світло. Буквально там, я не знаю, символічно червоно. Воно якийсь трошки був такий, ну, нечистий, відкритий відтінок охри світлої, такий сложніший такий. Ну і білів тут, я думаю, можна вже трохи більше дати. Ну це знову ж таки, це не таке правило, що от треба все один в один робити, якби кожні слоя. Тобто ви що можете собі, як вам зручніше там, чи з волоссям попрацювати, чи там з лічним. От, але, ну, бажано, мені здається, досягати просто результату такого. Як це ви будете робити, це вже... Ну, ваша справа, це вже ваше відчуття, ваш досвід, але якби, ну, його бажано досягнути. Так що можна буде санкірем підкреслити більше, як на образцю. Щось воно збило. Різкість збило. Ага.
пауза. Дуже це у пензлі треба так переглядати, коли купуєш, щоб ну, хорошо було. Тут вроді четвертий номер, але самий цей кончик тримається дуже хорошо. Навіть такі тоненькі лінії можна брати. Участки більш активно можна ще нарощувати. Я думаю, що можна зараз окрем додати в той же самий состав. Трошки рідкіше посадити і по всьому так пройтися. Згладити той, який переходить. Можна додати. Що називається не попо. Але це метод хороший такий, що ти постійно можеш. Ну, десь якісь моменти підтягнути, відправити десь. Просто є цей метод заливки. Там, де ну, дуже такий цей, ну, називають плавити. Плав'ями там робити. Це мені взагалі не подобається. Тобто,
треба постійно роботу тримати горизонтально, лежа так от на столі. Дуже рідким робити цей сустав, пігмента, емульсії, і ну, заливати такі великі участки. Це дуже довго по часу, оскільки та вся маса, поки вона вистине, поки вона там закипить, засохне. Плюс ти не знаєш цей результат, який вийде. Ну, це треба великий досвід мати, щоб вгадати прям якби по тону і по теплохолодності, яка там гамма в загальному буде образу. А цей метод, він такий, ну, нагадує рисунок, чимось схожий на штрихування. От і він такий більш графічний, але з другого боку він дуже швидкий. Тобто можна за короткий час наростити цю всю масу. Ну, це така з досвіду. Мої такі спостереження. Тут ще можна, я думаю, зараз зробити рум'яни де-не-де. Попробуємо двіжки поставити. Так, ще зараз чуть-чуть світлішого солона. Зараз сюди можна капельку буквально от зеленого або синього. Щоб основу підготувати. Оця буквально капля цього зеленого пігменту, вона якби зробить таку гру на жовтій цій світлій охрі. Зараз добре буде воно так лежати. І буде, ну, більш такою упругішою опорою для дишка. Самих таких важливих моментах поставимо. Дуже важливі ці впуклості, випуклості ліній, ця гра. Я не знаю, я думаю, що волосечку ми вже не будемо писати, це ще багато часу у нас займе. Хотілося б якось вже довести, ну, саме лічення. Так, це так намітили поки. Тут якраз ці характерні такі лінії, їх треба показати. Вони якраз підкреслюють форму бороди. Дуже добре. Ну і, звичайно, сам м'яз шиї.
Це, в принципі, довго так, що можна доводити, уточнювати, поки вже у вас робота не буде, ну, така, прям, ну, совершенно не сказав би, але хоч щось наближено, скажімо. Ага, так, зараз давайте червоною зробимо, трошки червоною. Ну, для червоного дуже добре використовувати кіновер. Це ртуть. Вона дуже добре себе веде. Ну, взагалі, як фракція, як пігмент, це, ну, кращого, мені здається, немає. Вона дуже світящася, світоносна така. Навряд чи щось може її замінити. Але так як нос її немає, то, ну, замінимо кадмієм. Звичайно, такого ефекту, як кіноваріон, не дасть, але, ну, хоч чимось буде нагадувати її. Використовував кадмій червоний і біліло. Пам'ятаємо про властивість біліло сідати. Це зараз висохне і трошки поміняється колір загальний. Трошки тут напівсухо підкреслено ці рум'яни. Трошки ця тіньова сторона, трошки тут чоло і шия в цьому участку. Можна тут чудесь дати легенько. Можна інколи дають вушку, інколи дають на слізняках. Трошки по носику. От, зараз ще, я думаю, можна узагальнити буде легенько охрою. От, і приступимо вже до таких більш контрастних на двоопісі. Так, навіть, я думаю, описі почнемо. Так. Зараз саме такий важливий етап. Це знайти очі.
Зараз зрачки утемнимо, зрачки у нас самі-самі темні. Потім. От і зразу у нас і погляд появився. Мені кажеться, треба було його апостолу Луки праве око трошки дати менше розвороту. Ну, то якби більше показати його ліве, трошки менше праве. І було б ще більше схоже. Тобто постійно так от нарощуємо ці нашарування і якийсь момент, ну, підкреслюємо, де треба. Чи темним, чи світлим. Ось я все не буду. Треба просто уловити цей характер лінії.